Препарати для пацієнтів з епілепсією, шизофренією, посттравматичним стресовим розладом, депресією, афективними та невротичними розладами відтепер є у списку доступних ліків. Зокрема, це фенітоїн, карбамазепін, вальпроєва кислота і ламотриджин тощо. Щодо конкретних торговельних назв, побачити, які саме виробники ліків долучились до програми, можна буде після проведення процедури включення торговельних назв лікарських засобів до реєстру ліків, які підлягають реімбурсації. Частину потрібних препаратів люди можуть отримати цілком безкоштовно, а за деякі доведеться доплатити. Про це розповіла медична директорка з питань психіатрії Тернопільської обласної психоневрологічної лікарні. З 1 жовтня наші пацієнти мають можливість отримати 13 препаратів згідно національного переліку, але близько 50 найменувань, які можуть отримати з доплатою. В нашій лікарні понад 6 тисяч міських жителів, які знаходяться під спостереженням лікаря-психіатра поліклінічного відділення Тернопільської обласної клінічної психоневрологічної лікарні. І вже на сьогоднішній день скористалися цим понад 100 пацієнтів. Щоб отримувати препарати за програмою «Доступні ліки», необхідний електронний рецепт. Його для пацієнтів з епілепсією та невротичними розладами зможе виписати невролог або психіатр, зокрема дитячі лікарі за цими спеціальностями. Для пацієнтів із психічними розладами – лише психіатр, зокрема й дитячий. Сімейні лікарі електронні рецепти за напрямами розлади психіки та поведінки та хвороби нервової системи не виписують, зазначають у Національній службі здоров'я України. Щоб з 1 жовтня мати змогу користуватися програмою «Доступні ліки», пацієнтам із розладами психіки та поведінки потрібно найближчим часом відвідати свого лікуючого лікаря – невролога чи психіатра. Це необхідно для того, щоб лікар створив індивідуальний план лікування і вніс його в електронну систему охорони здоров'я. Якщо ви або ваші рідні не мають лікуючого лікаря, потрібно його обрати. Препарати можна отримати в аптеці, яка має договір із НСЗУ. Проте оскільки препарати для людей з психічними розладами тільки включили у список, то вони поки що є не у всіх аптеках. Є такі питання, що це повинно бути в будь-якій аптеці, але ще не всі аптеки уклали угоди. Тобто ми знаємо, що це аптека 126, ця угода є і безпроблемно пацієнти отримують. Інші аптеки, можливо, тут є нюанс, що це психотропи. І не всі, можливо, мають можливість, ліцензію на можливість отримання. Тому я думаю, що в скорому часі пацієнти наші задоволені і забезпечені в повному обсязі. Лікар інформує пацієнта, яка аптека може отоварити цей електронний рецепт. Цього року кількість аптек, які долучились до участі у програмі «Доступні ліки», в Україні перевищила 10 тисяч. Загалом доступні ліки отримують вже 2 мільйони 940 тисяч пацієнтів.